Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Зовсім недавно відбулось обласне свято сімейної творчості «Єдина родина». Сьогодні в нашій студії краща родина року – сім'я Ракітіних. Отже, пропоную з ними познайомитися. До нас приїхали Наталя Ракітіна, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя», і приїхала разом зі своїми діточками Андрійком та Анною. Вітаю вас в нашій студії! Пані Наталі, одразу давайте познайомимось. Розкажіть, будь ласка, про свою родину. Що ви представляли, зокрема, на святі? Ми представляли на святі свої роботи. Це були роботи мої і моїх трьох діток. Це Анни, Андрія і є ще в нас старший Дмитро. Але він у нас студент першого курсу в цьому році, тому на святі його не було, але він роботи свої надав і сьогодні. На жаль, він не з нами, але... А його роботи там... сьогодні є в нашій студії чи немає? Ні. Я думаю, може, його роботи є в нашому відео, тому пропоную для початку переглянути хоча б невеликі відеофрагменти. Тож, роботами вашої сім'ї ми трошки познайомилися. А тепер, будь ласка, розкажіть, з чого взагалі розпочалася творчість? Ну, зрозуміло, що діти переймаються від батьків. А от ви з чого розпочали? Ну, мабуть, також із своєї сім'ї, від своїх батьків, від своєї бабусі. Тому що, скільки я себе пам'ятаю, то творчість у родині була. Бабуся завжди щось робила творче. Вона й ткала доріжки, і я, звичайно, була при цьому всьому. І приймала участь активно. І також бабуся вишивала. Ось це рушники моєї бабусі. І мама, і це якось так... гармонійно прививалося все з самого дитинства. Мабуть, я думаю, так і повинно бути у родині, що як живе родина, так живуть діти, вони підхоплюють ці традиції, які є, і продовжують тоді далі в своєму житті, у житті своєї родини надалі, передають своїм дітям. А з чого взагалі розпочалось? Ви також пробували спочатку вишивати, чи одразу взялись за пензлика? Я пробувала все, що тільки бачила. Якщо бабуся ткала, то і я була там. В станку мені, звичайно, не дозволяли тоді, але ж дуже ж хотілося спробувати. Я пробувала і вишивати. Дуже мені подобалося ліпити з пластиліну. І дуже подобалось малювати. Я пробувала все, мені було цікаво. І ось сьогодні в студії роботи «Петриківський розпис». Зараз найбільше я займаюся цим видом образотворчого мистецтва. Мені воно дуже подобається. Це мене надихнуло ще поїздка моя в Дніпропетровську область у село Петриківка. Коли я побачила, як там працюють майстри, які гарні виходять ці речі. І я вже колись говорила, що мені тоді в дитинстві взагалі показалося, що там сидять ніби як феї. Ці майстрині із пензликами, із фарбами, так гарно в них виходило, так це було чарівно, що я вирішила, що і я так буду малювати. Мені дуже сподобалось, я вирішила продовжити цю українську традицію і щось своє туди привнести також.
Дітки, а чого ви навчилися від мами? Також петриківський розпис чи чимось іншим займаєтесь? От, Андрійко, ти в нас як представник сильної половини. Розпочни ти свою розповідь. Ну, з чого все розпочалось і коли? Важко згадати, так? Да. Дуже маленький, мабуть, був. Так. А підскажіть йому, допоможіть. Ну, навіть мені важко сказати, коли це було, тому що якщо дитина росте у творчій родині, то це починається ще з пелюшок. І згадати, коли була перша робота, це практично неможливо. Роботи були і на папері, роботи були і на шпалерах вдома. Мабуть, шпалер починалося. Мабуть, так. Розкажи, а що ти малюєш зазвичай? Сьогодні, я так розумію, робот твоїх немає, так? Ні. А то розкажи, чим займаєшся взагалі? Що малюєш? Яка подобається тобі тема? Мені більше подобається малювати птахів. От. І... Любиш тваринок малювати, так? А також в петриківському розписі чи просто живопис? Ні, просто живопис. Просто живопис. А ти, Аночка? Сьогодні ще засоромились. До ефіру були такі жваві. Кажу, мамі, через... Вже трошки, мабуть, втомилися. Розкажи трошки, що ти більше любиш малювати? Також тваринок? Чи, може, квіточки? Може, якісь чарівні феї? Все. Все. Наприклад, перераховуй. От якби тобі зараз дали аркуш паперу і сказали, намалюй щось. От від настрій, що б ти намалювала? Якими фарбами, можливо? Ну, якусь тваринку. Тваринку якусь? Mm-hmm. Наприклад. Кошенят. Кошенятко. Я, наскільки розумію, діти настільки творчі, що окрім малювання займаються, мабуть, ще якимись видами творчості, так? Що ви ще робите? Вони танцюють. Вони дуже засоромились. Трошки, мабуть, засоромилися. Вони ще танцюють. Я так думаю, що в творчій родині завдання батьків не тільки привить те, що робить мама чи тато, але дати можливість дитині обрати творчість, вид творчості за своїм смаком, те, що подобається. Ну от мої діти ще також люблять танцювати. Розкажи, Андрій, де ти в цьому році був влітку? Я в цьому році був на... всенародному конкурсі в Болгарії, ну, там ми зайняли гран-прі. Так. Ну, наш танцювальний колектив «Славія». А давно вже там танцюєш? 6 років. Тобто, я так розумію, з першого класу? З першого класу. Він пішов туди сам, він сам обрав, я лише підтримую. А Анночка також танцює? В цьому році пішла я, Аня, танцювати. А тобі подобається танцювати? Так. А що тобі більше подобається? Малювати чи танцювати? Танцювати. Танцювати більше подобається? Більше подобається рухливе щось, так? Як всім дітям, мабуть. Зрозуміло, що от діти від вас прийняли творчість. Мабуть, бачили, як ви щось робите своїми руками і собі одразу хотілося. Так. А от ви де навчалися? Я навчалася, коли вчилась в школі, то, звичайно, ходила в студію образотворчого мистецтва. Потім я вчилася заочно на київських художніх курсах, якраз петриківському розпису. І після цього вирішила, що я маю обрати це своєю професією. І пішла навчатися в Київський національний університет культури і мистецтв, нашу філію Миколаївську. Дуже тихенько розмовляєте. Наскільки я розумію, ви вже казали, що займалися різними видами мистецтва, а чи є якийсь вид мистецтва, який би ви хотіли освоїти? Можливо, були на виставках, десь щось побачили, щось хотілося б собі спробувати, щось новеньке? Освоїти? Ну, мені дуже захотілося освоїти розпис по склу. Ось приклади сьогодні в нас в студії. Мені сподобалось. Як вас підтримують ваші рідні у вашій творчості? Ну, звичайно, підтримують. І мої дітки, мої батьки завжди намагаються допомогти. А ще буває так, що щось малюю і підказують. Може б тут так, може б тут так. Або коли хочеться зробити якусь нову роботу, але не приходить ідея. А що б ви хотіли, щоб я намалювала? Мені обов'язково підказують.
Підтримують, звичайно. На початку програми я сказала глядачам нашим про те, що ви брали участь у такому заході, як «Єдина родина». Дуже цікаво дізнатися думку взагалі, ваші емоції, можливо, почуття, що ви відчули, коли сказали, що найкраща родина творча року. Дітки, будь ласка, ваші думки. Чи ви очікували такого результату? Ну, ми думали, що... Помилилися, так? Ні. Ми думали, що ми там, може, виграємо, може, ні. Тобто ще не були впевнені в своїх результатах, так? Це дуже гарне свято. Ми взагалі, я, наприклад, щаслива, що в мене була можливість просто там прийняти участь. А те, що ми стали ще й кращою родиною, то це взагалі емоції тоді, звичайно, що переповнювали. Я дуже вдячна Центру народної творчості Баштовій Наталі Анатоліївні і Крівцовій Валентині Володимирівні за цю можливість, яку надали. Це надзвичайно гарне свято і надзвичайно важлива подія, тому що зібрали не просто творчих людей, зібрали творчі родини в одну єдину творчу родину нашу Миколаївську. Це дуже важлива справа, дуже хороша. У вашій родині як взагалі готуються до таких заходів? Чи, може, якісь натхнення є, і ви щось пишете нове для таких заходів? Чи демонструєте те, що вам ближче до душі, вже, з того, що є вже? Ну, ми вже так знаємо, наприклад, що буде якесь свято далі, і намагаємося підготуватися до його раніше, звичайно. Вже знаємо тему, то, ну, ось єдина родина. Мені, наприклад, захотілося щось таке родинне показати, якісь роботи. Не просто там якісь квіточки чи ще щось. Захотілося таке, як ну, сюжетне, пов'язане, щоб було із сім'єю, з дитиною, з матір'ю, з родиною. Я обрала колискову тему. І до цієї вже теми малювала спеціально роботи. До речі, про теми. Майже всі роботи пов'язані саме от з материнством, з любов'ю до рідної землі. А от це основна ваша тема, наскільки я розумію? Не основна, але моя улюблена. Чому? Чому? Мабуть, тому що я сама мама, я сама жінка. Це дуже важливо для мене. А які теми ви ще торкаєтесь своїй творчості? Ну, теми різні. Під настрій, мабуть, так? Звичайно, що це і під настрій, і, звичайно, ну, під впливом часу. Ось, наприклад, ну, цю роботу називається «Чекання». То я намалювала, коли почалися події в нас в АТО. Ну, робота називається «Чекання». Да. Тривожний. Ну, не те, щоб тривожний, але там є і надія, є і сум трошки. І символіка квітів така, і одна пташка. То теми різні. Які взагалі вам подобаються більше кольори, які більше застосовуєте? Ну, зрозуміло, що траву зеленою, квіточки різнокольорові. Я вам скажу, ну, звичайно, це вже під настрій. Буває таке, що ніжні кольори, як он в тій роботі. Але я також люблю і яскраві. Червоні, зелені, сині, їхнє поєднання. Тому що життя наше прекрасне, життя кольорове, яскраве. І мені хочеться це передати у своїх роботах, показати людям. У всіх ваших роботах зображені квіти. Чому? Чому? Ну, так як мої роботи в стилі петриківського розпису, то там і були основою, це квітковий орнамент. І ще іноді були також пташки, якісь тварини. Ну, так і в мене квіти, фантастичні квіти. Я беру, звичайно, як прототип квітки, яка є в природі, але вже перероблю її на декоративну, на фантастичну, яскраву. У нас є можливість переглянути ще один невеличкий фрагмент, і після нього ми поговоримо взагалі про те, в яких ви заходах берете участь, в яких заходах бере участь ваша родина. Отож, давайте ще подивимось.
Ваша родина є активним учасником різних заходів, конкурсів, фестивалей. На фотографіях ми бачили, де берете участь, але хотілося почути від вас. Ну, крім заходу «Єдина родина», да. Ми ще в минулому році приймали участь у заході «Родинні суперечки». Я вже так розумію, у повному складі. Так, да, звичайно, тоді в повному складі. І ось зараз ми будемо приймати участь у заході, присвяченні до Покрови, свято Покрови 14 числа. Там будемо представляти роботи на весільну тематику від нашої баштанської громади, наші майстри і я також. Що ви тоді демонстрували і що будете демонструвати 14 жовтня? Ну, тоді демонстрували роботи, ну, звичайно, петриківський розпис. На конкурсі, я так розумію, «Родинні суперечки», там було не лише роботи, не просто показати, так? І творчі завдання були? Так, були і творчі завдання, і навіть було завдання кулінарне. Я пекла млинці із начинкою і прикрашала їх гарно. Не петриківським розписом? Ні, ні. Петриківський розпис не кругом. І ось на свято Покрови також буде весільна випічка і роботи, які пов'язані із святом, із весіллям. Там будуть не тільки, наприклад, панно чи петриківський розпис, а можуть бути і весільні там бокали, і рушники вишиті. То дуже різноманітна тематика. Що ви порадили розпочинати тим, хто тільки розпочав, так? Мабуть, на папері малює, а хотілося б спробувати на якійсь об'ємній формі. На склі, не бачу, тут у нас розпис не тільки на склі. Ну, звичайно, пораджу, що пробувати. Комусь більше подобається малювати на склі. Для когось простіше намалювати на плоскій формі, наприклад, на дощечках. А для мене, наприклад, дуже цікавим є малювати на страусових яйцях. Ось ви бачите тут. Чому? Тут сферична форма. І це не так просто намалювати. Але коли малюєш, ти розумієш, що немає ні кінця, ні краю, як Всесвіт. Дуже цікаво. А розпочинати бажано з маленької якоїсь форми, чи можна одразу з великої? Я так розумію, це акварель, так? Чи гуаш-гуаш? Ні-ні-ні, це акрилові фарби. Да. Ну, вони, в принципі, змиваються, тобто можна спробувати, якщо щось не сподобалось, витерти? Чи зображення наноситься один раз лише? Якщо петриківський розпис, мазок робиться лише один раз. Якщо витрите один мазочок, то... Ну, вже не складеться це так. Тобто, треба починати всю роботу тоді заново. Це ж скільки потрібно заготовок? Чи це, взагалом це виходить з першого разу? Це потрібно бажання, впевненість і любов до своєї справи. А, дітки, а ви спробували вже на чомусь малювати, чи ні? Ні. Да, як же ж це? А хіба ж ми писанки не малювали з вами? Мальованки? Ну, так. Геть, все забув, так? Да. Я так розумію, класичний варіант писанок, так? Ні-ні, мальованки. Ми мальованки робили. Тобто також просто розмальовували? Да, да. Ну, мальованка, якщо писанка, там техніка спеціальна, писячком. А в нас мальованка, ми малювали просто малюночок, який нам подобається. У минулому році у вас була персональна виставка. Розкажіть нам трошечки про неї. Що було на цій виставці? Була виставка, я представляла свої роботи, було в мене більше 40 робіт. І також центром всієї цієї композиції був мій гобелен витканий, на якому зображено було родинне дерево. І ось на це родинне дерево також ми кріпили кожен свою мальованку. Я свою, і дітки свою, і свої тоді. Тобто не все так просто, так всі долучилися до цієї виставки? Всі, обов'язково. І дітки були там також, проводили майстер-класи, показували, як вони вміють малювати, розкривали свої секрети, як, що вони роблять. А нам сьогодні не хочуть розкривати. Сьогодні, мабуть, хочуть свій секрет залишити при собі, так?
Не видають. Не видають. Як ви готувалися до цієї виставки? Хвилювалася, готувалася, малювала, продумувала, що б я хотіла там, які роботи хотіла б показати, які теми розкрити в своїх роботах. І ось перша робота колискова була представлена на персональній виставці. Далі я її вже продовжила. Я так розумію, це була знакова робота, так? Мабуть, так. Да. Розкажіть, будь ласка, про свої плани на майбутнє, окрім оцього заходу, який буде 14 жовтня. Можливо, хотілося взяти участь ще в якихось заходах, можливо, другу персональну виставку, адже, я так розумію, за цілий рік вже назбиралося більше робіт. Вже є ще показати щось новеньке. Звичайно, хочеться персональну виставку. Це гарне свято для кожного майстра, для кожного художника. Завжди це свято. Ну, а про плани на майбутнє? Звичайно, малювати, творити. Можливо, якісь нові техніки освоювати. І долучати до цього свою родину. Дуже часто до нас приходять гості, які от самостійно займаються якоюсь технікою, так, щось виконують, хтось співає, хтось танцює, але от родина таким видом мистецтва, наприклад, не захоплюється. У вас зовсім інший випадок. От в чому перевага, скажімо так? Чому от бажано займатися усім разом чимось? Ну, мабуть, зближується, так, сім'я. Звичайно, сім'я зближується, і, звичайно, коли є спільні інтереси в сім'ї, то вся сім'я йде в одному напрямку, дивиться в одному напрямку. І тоді легше розвиватися кожному з них. Ну, я ж кажу, в нашій родині, от в мене петриківський розпис, Аня більше любить малювати тваринок, дуже кошенят вона полюбляє малювати, Андрій полюбляє малювати птахів, а наш Діма – архітектурні споруди. І ось недавно спробував масляними фарбами малювати. Тобто в кожного своє захоплення, але намагаємося разом один одного підтримувати. Я так розумію, він і навчається за творчою якоюсь спеціальністю, чи не так? Ні, він не дуже творчу спеціальність собі обрав, але... Одне іншому не заважає. Одне іншому не заважає, і він все одно, якщо приїздить до нас на вихідні, буває, сідає і малює. Це залишиться з ним, я так думаю, що... На все життя. А наразі от знаходить він час, наприклад, для цієї творчості? Так само діти, вони навчаються і в школі, і танцюють, і коли вони тільки встигають щось робити? Головне – це бажання. Якщо не буде бажання, то й часу не знайдеться. Так. Якщо, наприклад, людині сподобався от петриківський розпис, з чого взагалі потрібно розпочати? Розпочати потрібно... З промальовування самих мазків. Треба до автоматизму довести самі ази. А потім вже все доучиться. Далі вже і композиція, і прийдуть якісь теми, які захочуть малювати. Але саме основне в петриківському розписі – це мазки. Наскільки я знаю, в справжньому петриківському розписі є окремі навіть пензлики. Так, да, обов'язково. Тобто не все так просто, так? Не все так просто. Причому не тільки береться пензлик з білочки, робиться перехідний мазок, але є ще такий пензлик з котячої шерсті, який ви не купите ніде. Треба його зробити самому. І звичайно, собі котика домашнього. Ось Аня вже посміхається, вона знає, як це мама робить. Котики не дуже задоволені тому, бо в них же шерсть трошки зрізають. Звичайно, це не боляче коту, але ж все одно. Такий пензлик робиться, і ось ним робиться мазок, який називається крапелька, зернятко. І іншим пензликом ви його не зробите ніяк. І це є також така, такий як... Родзиночка петриківського розпису. Тобто у вас вдома також є такий пензлик, так? Мабуть, Аночка також вміє вже його робити, або хоча б була присутня. Ні, вона була присутня і... Котик не пручався, ні? Не виривався? Ні. Ні, не пручався, не виривався. Ми з ним домовились. Так. За ковбаску? Так. То такі пензлики я намагаюся зробити і подарувати і своїм знайомим усім.
щоб у всіх була можливість творити, малювати. У нас вже не так багато часу залишилось. От хотілося б почути від вас якісь побажання і тим, хто лише розпочинає, і ті, які вже давно працюють взагалі в якомусь виді творчості, або навіть, може, не творчості, але щось роблять разом з сім'єю. Що б ви, можливо, їм побажали? Я б побажала, щоб не кидали цю справу, а продовжували її далі. Щоб бажаю натхнення, звичайно, у своїх роботах. Бажаю знаходити це натхнення, знаходити час для творчості. Ну і, звичайно, успіхів у цій справі. Дякую, що сьогодні були з нами. Я нашим глядачам нагадую, що сьогодні в нашій студії була сім'я Ракітіних із Баштанки. Вам також бажаю багато натхнення, вільного часу, щоб на все вистачало і свою майстерність, яку, скажімо так, от досконало відпрацьовували. Ще раз дякую, що були з нами. Вам дякую. І вам, мої любі глядачі, дякую. Зустрінемось рівно за тиждень.